Леоненко напав на Ярмоленка, що той не так грає в футбол. Ярмола, стільки йому притаманним почуттям гумору, сказав, а скільки Леоненко матчів там за збірну зіграв? І скільки забив? Я кажу, 14 ігор, там 6 голів. Що цікаво, до речі, жодного забитого м'яча в нього в офіційному матчі не було. І Ярмола говорить, а як Салабон може щось розповідати генералу? Жартома він це сказав, але глобально у Ярмоленка 112 матчів за збірну і 45 м'ячів. На 3 голи менше, ніж у рекордсмена за всю історію нашої збірної Андрія Шевченка. Зрозумієте, що в кожному жарті є тільки доля жарту. А логіка абсолютно очевидна. Ну, ти себе вважаєш шаленим футболістом, забивши 6 м'ячів там, в товариських матчах, і ти розповідаєш людині, яка є майже рекордсменом нашої збірної, про те, що вона щось там грає неправильно. Ти, ну,